На фінішній прямій у Кропивницькому тепловики завершують підготовку до опалювального сезону. Поза як почати обігрівати будинки кропивничан та об'єкти соціальної сфери повинні за графіком. Втім, позаштатних ситуацій, які можуть зірвати опалювальний сезон, комунальники теж не виключають. Спричинити їх можуть окупанти, які взимку вірогідно цілитимуть по теплопідприємствах. У разі, якщо ворог виведе з ладу котельні в Кропивницькому, для обігріву містян планують розгорнути близько 30 пересувних палаток. Вони будуть забезпечені буржуйками та електрогенераторами. Також, якщо виникнуть перебої з газопостачанням, запустити котельні тепловики можуть на альтернативних джерелах палива. Це дрова, вугілля, і вони мають по своїм технічним характеристикам змогу підключатися в будь-якому мікрорайоні поруч з діючою газовою котельнею до теплопідприємства і виробляти теплову енергію безпосередньо чи то для закладу охорони здоров'я, чи то для закладу освіти, чи для невеликих житлових кварталів, житлових будинків.